Відправляли біля на наші барикади по Львову. Стараємося якось доправити чим побільше за межі Львова. Поїхало до Києва, дуже надіюсь, що доїде. Тому що ми відправили, а потім знали, що зірвали міст. І кров литись немає. То, що роблять вони зараз, це вже навіть не війна. Це воєнний терор. Це неможливо писати словами. У мене багато друзів по інших містах, і те, що розказують мені, це просто жахіття. Це жахіття треба зупиняти. І краще вихід їх зупинити – це, звичайно, не зброя і не ще більше кровопролиття, а все-таки слова. Але якщо слова не справляться, в рух піде все. Уявлення, як це робиться, тебе туди не візьмуть. А в нас зараз черги. Отже, питання, чому ми вирішили займатися коктейлями Молота замість того, щоб варити пиво. Відповідь є дуже проста, тому що ми можемо. Кожен робить те, що може, і те, що вміє. І так вийшло, що, на жаль чи на добре, українці за останні роки декілька разів повинні були назад виборювати свою свободу, в тому числі і з допомогою коктейлів Молотова.